Кіт лісовий, він не у великій популяції тут, близько 20 особин може бути, а то і менше. Я бачив кота один раз тільки, 2009 року. Він той кіт, це зима була, йшов з нами на гору. Ми лізли на гору Ключ, туди в праву сторону, через ліс, тут навіть дорога є бокова. Маленька стежка перед рікою, туди направо можна вийти. А ми йшли від озера, від болота. Болото замерзло, ми перейшли по болоту і йшли на гору Ключ. Кіт тримався позаду, близько 5 метрів, йшов з нами. Йшов до того моменту, поки не зжерся наші сосиски. Ми йому підкидували сосисочки, а він йшов. Потім зрозумів, що вже нічого нема, кинув і пішов нас. От. Рись водиться трошки далі за село Кам'янка. Тобто оця дорога, вона за водопадом веде в село. Кам'янка село називається. Від водопаду це десь 4,5-5 кілометрів до села Кам'янка. За Кам'янкою вже такі дикі гори, лісовозних доріг навіть немає. Стежки лісові. І є гора Магура. І от на горі Магура живуть рисі. Там встановлено фотопастку. Фотографує ця фотопастка. Особливо зима. Там є повалене дерево. І вони там сидять, гріються на сонці. З 2013 року фотографії рись з маленькими рисенятами. Самець здоровий сидів на дереві теж. Заповідник Національний природний парк Сколівські пески, де у них є фотографії. От, вони обслуговують ті фотопастки. Рись повертається в дані землі, але їх ще небагато. З 98-го року взагалі не було. А тут 2013-го знову з'явилось, через 15 років майже. Косулі водяться. Олень карпатський. Місцеві навіть ходять собирати роги. Правда, це дуже небезпечно. Тому що можна вийти на всяких диких звірів, в тому числі на ведмедя. Якраз олень скидує роги навесні, коли ведмеді просинаються. Кабан, вовк, куниця, два види білок, чорні та рижі, заєць сірий. Особливо зимою, коли йти отак лісовалами, то зайці просто вискакують з-під ніг. Вони собі сидять під поваленими деревами, а ви навіть не очікуєте. Він вилітає з-під ніг, ще невідомо, хто більше злякається. Ви чи той заєць. Ведмеді є, як сказали в Національному природному парку, що живе в заповіднику близько 30 ведмедів. Насправді це мало, тому що сам заповідник Сколівські Бескиди, Національний природний парк, він не дуже великий. Він розкиданий по великій території. Ну і ведмедь, отут зліва в лісі живуть ведмеді. З правого боку ніби теж є один чи два. В сторону гори Ключ. В праву сторону до гори Лопата. Тут є гора Лопата, 1214 метрів. Тож живе ведмедь. Про того ведмедя вже багато знають. Бояться його, бо він неадекватний. Особливо весною. Тут навіть був випадок, він напав на двох п'яничок. Ну, п'янички самі винуваті. Це була весна. Тут є Сколи, районний центр. За Сколи є велика галявина. І ці двоє п'яничок сиділи, п'янствували там. Це було 4 квітня. До них на ту галяву вийшов ведмідь. Став на задні лапи, почав ричати. Махав лапами. Ну, а ці двоє або не знали, що він від них хоче. Ну, скоріше, знали. Просто вони вже випили отого еліксиру, який знімає страх, що їм прийшла в голову геніальна мисля познайомитися з ведмедем. Взяв один телефон, знімав відео того ведмедя, а потім той другий товариш бере недопиту пляшку горілки, два пластикові стаканчики. І йде знайомиться з ведмедем.
Іде, махає на камеру задом до ведмедя. Ну, ведмідь гумору не поняв. Приобняв. Причому обійми виявилися ледь не смертельними. Тому що добре, що шию не зламав. От він перебив артерію. Кровіще було море. І так ведмідь ричить, стоїть, другий кричить, третій лежить без свідомості. Ну, ведмідь втік. Той другий добре, що додумався визвати рятувальників. Приїхали рятувальники, вони по телефону розказали, що треба робити в таких випадках, щоб зупинити кров. Приїхали швидко. Добре, що вони були на місці, і в них хороша машина була при собі. І вони заїхали швидко, врятували, завезли в лікарню, все, спасли його. От. Другий випадок був біля Тустані. 15-20 кілометрів від Тустані є село, здається, Кропивник називається. То там пішли збирати роги. Вийшли вони в лісі на мертвого оленя з красивими рогами, який вже наполовину був з'їджений всякими дикими звірями. Роги красиві, ламати їх не варіант. Пішли додому, взяли пилу, прийшли на наступний день, сиділи, пиляли роги тому оленю. І тут до них вийшла ведмедиця. На обід прийшла. Вони що роблять? Один пиляє роги, а другий, щоб другий раз, як то кажуть, не ходити, взяв палку і вирішив відігнати. Ведмедиця пішла в контрнаступ. Той, що з пилою втік, а той, що з палкою, попав під роздачу. Пошматувала йому ногу дуже сильно. Кинула і пішла доїдати того оленя. Добре, що кинула, він відповз. Його тоді теж спасли. Тому робимо висновки. Ведмідь горілку не п'є, не пригощайте його. А другий висновок, що з палками на нього краще не йти.